Німеччина підтримає розширення санкцій Європейського Союзу проти Москви на саміті лідерів ЄС, який розпочнеться вже завтра. Про це у Бундестазі повідомила канцлер Ангела Меркель. Сказала, що Берлін занепокоєний поведінкою Росії та не схвалює одностороннього використання Азовського моря. Обмежувальні заходи пов'язані із захопленням російськими військовими українських кораблів та екіпажів у Керченській протоці 25 листопада. Ganz